Баскетбольний клуб «Запоріжжя» продовжує вражати на старті сезону. Після двох домашніх перемог команда відправилася на виїзд, де довелося грати без Андрія Грицака, а потім і Ауріма Маяускаса, двох гравців основної ротації. Черкаські мавпи до цього не знали смаку перемог у чемпіонаті. Запорізьці не дали жодного шансу супернику і цього разу. Якщо в стартовій чверті господарі ще пручалися, то в другій десятихвилинці шутери «Запоріжжя» влаштували справжній обстріл ворожого кошика. Вправно набирав очки Майк Кефі. Абсолютно всі дальні китки влучив Джош Форчон. Не відставав і Віталій Мальчевський. У підсумку гості переважали черкасців за всіма ігровими характеристиками. Після першої половини гри рахунок 52-30. Очень тяжело было противопоставить что-то во второй четверти, когда забили 6 трехочковых, когда вообще в первой половине Форчин невозможно было остановить, забивал и не только простые броски, но и тяжелые. Но опять-таки первые броски сделал очень простые, что он, что Мальчевский. На наших ошибках словили нас, забили легкие мячи, словили этот уже кураж, и уже остановиться они там просто не могли. У третій чверті результативний політ БК «Запоріжжя» продовжився. Команда примножила власний успіх до 32 очок переваги. Заключна десятихвилинка перетворилася на формальність. Звично, у такий момент більше ігрового часу отримали найближчі резервісти. Іван Міхеєв та Яків Тітов завершили поєдинок з особистим рекордом сезону. А найрезультативнішим гравцем матчу став Джош Форчун, який набрав 20 очок. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» переміг черкаські мавпи 98-66. Ми добре стартували, були вдалі атаки. Великі гравці нашої команди допомагали мені, робили заслони. Тому виконав багато відкритих триочкових китків, які влучив. Через день запорізьці зіграли наступний матч у Миколаєві. Без двох гравців основної ротації було дуже важко, але команда Валерія Плеханова ні на мить не відступала від свого плану на гру. Переломною знову стала друга чверть. Завдяки командному духу гравців Запоріжжя отримало перевагу плюс 15. Важкий виїзд для нас, але ми все одно хотіли дотримуватися свого плану щодо захисту. Ми просто робили те, що повинні були. У нас є чемпіонські амбіції. Ми дуже добре розпочали сезон, здивували всю лігу. Особисто у мене в кожній команді, де я грав, завжди були чемпіонські амбіції. Миколаїв не полишав надії змінити хід поєдинку. Американець Кіт Омуера демонстрував відмінну результативність. Корабели скоротили відставання до 10 очок. Проте в заключній чверті, як би важко не було запоріжцям, вони знайшли у собі сили навіть збільшити відрив. Фінальний рахунок 90-66. П'ята поспіль перемога в чемпіонаті. Нам було сьогодні дуже тяжко. Мы лишились двух стартовых больших, без Грицака и особенно без Маяускаса, да и без обоих. Без Маяускаса и без Грицака нам очень тяжело. Вы видели, к концу, жалко на Мальчевского было смотреть, он еле ходил уже, но не было замен, но некем заменить. Вот. Я рад, что ребята, особенно молодые, поверили в себя. Мне сегодня импонировало, их и не только сегодня, желание играть, и играя и Морозова, и Михеева, и Титова. То есть ребята молодцы, ребята молодцы, ребята растут над собой. Они поверили только тогда, когда в команде образовалась вот эта химия, когда все друг друга поддерживают, чего не было в прошлом году. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» увійшов в історію Суперліги як команда, яка за підсумком 5 стартових матчів має 100% перемог із загальною різницею очок плюс 110. Попереднє досягнення було у «Київбаскета» плюс 106. Саме ці дві непереможні досі команди зіграють між собою у Запоріжжі найближчої п'ятниці о 18:00. Руслан Левицький, ТВ5.